Це те, що ми називаємо продукт салатної капусти для будь-якого періоду вирощування. Ви знаєте, до вас приходять фермери в магазини і запитують, яку б мені посіяти салатну красиву капусту для того, щоб продавати її на ресторани, на фастфуди і так далі. Через те, що традиційну середню капусту, традиційну середню пізню люди не хочуть купувати, вона все рівно буде жорсткіша. Потрібна салатна капуста. Це той продукт, який можна висівати влітку і отримати осінь нормальну, красиву салатну капусту. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.